Добрий день. Добрий день. Я працівник пожежної охорони, це у вас дільничі, це член ДПД. Проводимо спільні профілактичні роз'яснені роботи щодо спалювання сухої рослини. Зараз пожежонебезпечний період. Я поняла, щоб не палили. Щоб не палили, ми ж не розпалюємо. Звісно. З метою попередження пожеж у природних екосистемах фахівці ДСНС, представник Нацполіції та член добровільної пожежної дружини Березняківської ТГ провели спільну профілактичну роботу серед жителів населених пунктів цієї громади. Під час заходу рятувальники закликали громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, не випалювати суху рослинність та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями. Якщо ви спалюєте, це адміністративне порушення. Штраф, да. Штраф сягає мінімум 3060 гривень. По-друге, ви включите екологію. Ось отримайте, пам'ятка. Під час рейду нагадували селянам, що спалювання сухої рослинності та сміття карається законом у вигляді штрафу, суми яких наразі значно збільшені. Для громадян – від 3060 гривень до 6120 гривень. Також не слід забувати, що окрім безпосередньої загрози здоров'ю своїх сусідів, спалювання листя і сухої трави призводить до руйнації ґрунтового покриву самих же присадибних ділянок селян. Зола є поганим добривом і призводить до все більшого збіднення ґрунту. Є альтернативні способи утилізації рослинності. І добре, що люди це запроваджують у своєму господарстві. А де ви взагалі утилізуєте свою рослинність, те, що от зрізаєте траву? Ну, у нас там дві компостні ями копаємо. Висихає, да, і... Тобто у вас є компостні ями? Так, да, один рік одну заповнюємо, тоді на осінь нагород, інший рік іншу. Ми алергіки, ми самі не переносимо того диму. І тут та палять, я не знаю, хто, але буває такий дим, що ми закриваємо все. Під час спілкування з людьми поліцейський офіцер Березняківської громади Андрій Портянко наголосив на суворому дотриманні заходів безпеки під час перебування на природі, а також попередив про адміністративну відповідальність. В сім'ях, де є діти, говорили і про правила поводження із сірниками. Дітки, знають, що сірниками не можна користуватися? Ілюша, це дітки, скажіть, ви знаєте, що сірниками не можна гратися? Що сірниками не можна гратись? Ні, не знаєш? Не знаю. Знаєш, що не може? Вони знають, він просто от якраз цей любить сильно грати сірниками. Ну, давай ми розповімо, що може бути. Якщо ні, ти... він все це знає. А, все знає? Звісно. Тільки він просить, коли ми даємо сірники. Під нашим доглядом, під нашим доглядом у дворі, отак коло нас. Так, ми ось даємо пам'ять. В ході розмови рятувальники попереджали та інформували про заборону відвідування лісів, допоки в країні триває війна. Довели інформацію, що за порушення громадянами правил пожежної безпеки в лісі можна сплатити штраф – від 1500 гривень до майже 5000. Зараз в Україні пожежонебезпечний період, тому рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки в лісопаркових зонах, поблизу полів і на відкритих територіях. Пам'ятайте, що найменша жирина, віднесена вітром, може стати причиною масштабної пожежі. Вогонь може завдати збитків флорі та фауні, також життю та здоров'ю людини. Будьте відповідальними, при будь-яких надзвичайних ситуацій телефонувати за номером 101.